Джерелом цього протесту викликало громадськості те, що у нас працювала столична комісія, яку ми чекали дуже давно. Вона за 5 днів якимось чином вдалося нібито перевірити всю лісову галузь Буковини, хоча насправді на це потрібно як мінімум місяць часу, і не сам 6-8 чоловік, яких приїхало, а як мінімум 30 чоловік мали би перевіряти, тому що не йде мова там пеньки рахувати по лісу, а йде мова про фінансово-господарську діяльність лісогосподарських підприємств. Вони приїхали 5 днів, відпочили в наших Карпатах, поїхали, підписали звіт, що у нас не зійшлося 47 кубів лісу. Це просто ганьба, це над нами просто посміялися. Тому ми сьогодні тут, влада бездіяльна, влада нічого для цього не робить. Вона в мене в руках є резолюція, яку я зачитаю пізніше. Йде мова про люстрацію тих, хто ще до сьогоднішнього дня працює регіонал на керівних посадах. Наш губернатор навпаки, крім того, щоб звільняти тих регіоналів, він набирає ще нових. Тому ми з цим не згідні, ми хочемо висловити свою позицію сьогодні. Ми зараз зачитаємо, у нас є багато питань до губернатора. Чому директори державних підприємств Тимофєєв, Фрей, Білянський, які під керівництвом начальника лісового управління Ігоря Чебана фінансували антимайдан та звозили туди людей, працюють до цього часу? На якій підставі два роки поспіль будував Межигір'я та мисливське господарство Залісся Потірецький держлісгосп під керівництвом Петра Фрея? На якій основі відбулося фінансування виконаних робіт? Закон про очищення влади, так звана люстрація, був використаний кульовлобами для зведення особистих рахунків і усунення неугодних. Яскравим прикладом цього може служити підвищення на посаді до заступника прокурора області колишнього районного прокурора Ігора Мустєці, який не тільки відкривав кримінальні провадження під час Революції Гідності, але й особисто здійснював працювальне керівництво ними. Але замість люстрації він отримав підвищення і сьогодні бере участь у кадрових конкурсних посадах прокуратури. Ми вимагаємо від вас, Олександр Григорович, наведення порядку лісової галузі шляхом запровадження заборони видачі сертифікатів про походження лісоматеріалів для здійснення експортних операцій у частині експорту круглих необроблених матеріалів, те, про що вже зробив Москаль на Закарпатті. Проведення справжньої люстрації негайного звільнення заступника прокурора області Мустєці, заступника голови ОДА Усика, начальника служби автомобільних доріг Гаха, начальника Дністовсько-Прутського БУВР Дзюбу. У випадку невиконання наших вимог з метою недопущення суцільного вибуху подайте відставку особисто, пане Олександре Григоровичу, від імені учасників мітингу підписи. І хочу вам від себе додати, що якщо за тиждень часу наші вимоги не будуть виконані, ми будемо зобов'язані розбити тут намети містечко. Ми прийдемо сюди з такою ж громадою, розіб'ємо палатки і звідти не підемо, звідки не будуть наші виконані вимоги. На сьогоднішній день ці ряд питань, які ви сьогодні піднімаєте, в тому числі те, що і Степан Дмитрович сказав, що тут сидять люди, які працювали при попередньому режимі. Скажіть мені, хто тут сидить? Тут практично до мого приходу практично всіх поміняли. Стосовно тих, де є двойне підпорядкування, де є і в тому числі Гах, в тому числі Дзюба і так далі. Ну, Дзюба вже написав заяву, чекаємо звіт підтвердження. Степана, Усіка заслуг більше, ніж у вас в тисячу разів. Ви були членом колегії Януковича в Кіцманській адміністрації. Ви разом із Фірташом, як представник роботодавців, там піднімали руки і голосували за всі рішення, які прийняті. Такого Усіка не було. Він є сьогодні фахівець і спеціаліст. А ви куди не прийдете, так після того всі вас, від вас всі відхрещуються. Давайте вже не будемо. І ви сьогодні теж маєте сюди обличчя сюди прийти це говорити. Тепер слідуючим. Степан Іванович на особисті. Степан Іванович піднімає це питання сам. Значить, стосовно двойного подвійного підпорядкування. Значить, на сьогоднішній день ті всі, хто в цьому приміщенні працює, хто відноситься до Чернівецької обласної державної адміністрації, і де треба було провести люстрацію, ця люстрація проведена вже давно. І тут немає нікого. Значить, із тих, хто працював тут, практично нікого не залишилося. Я там, правда, не спів прочитати. Всі на місці. Степан Дмитрович, там пишуть, я так зрозумів, що і Фіщука люструвати. Хлопці, окремо з вас, окремо, двох-трьох чоловік, які це організовують. Я не хочу все озвучувати, але по крайній мірі я готовий для люстрації перед любим. Ви будьте на моєму місці і проілюструєтеся так, як от де Степан Іванович вже заховався. Значить, тому, хлопці,
Давайте не шукайте, у мене складається враження, що окремих людей ви десь, і може хтось і не розуміє, зібралися в такий непростий час для того, щоб ще в день в Дні Незалежності, коли відсвяткували, для того, щоб розхитати тут громадськість. Ми можемо очікувати, що протягом тижня, сьогодні, ви подасте запити в ті там, де подвійне порядкування, де ви не керуєте люстрацію. Щоб ці люди ви на своїх посадах не працювали. Ви прокурору подасте запит по Мустець. Ви обіцяєте, що ви відправите под лист, щоб його пролюстрували. Я всіх відправлю. Виконання закону. Виконання закону.